Заборонити очільниці Міністерства охорони здоров'я Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра. Таке рішення ухвалив окружний адміністративний суд Києва за позовом народного депутата від радикальної партії Ігоря Мосійчука. Ми боремося не з Уляною Супрун, а боремося за життя і здоров'я українців, за нормальну систему охорони здоров'я, за те, щоб кожен українець мав право отримати належну медичну допомогу. Це не боротьба з Уляною Супрун. Ще раз наголошую, не маю нічого персонально, ні я, ні наша команда до Уляни Супрун. Маємо питання до тієї політики, а міністр відповідач і виконуючий обов'язки за політику, на яку вона проводила до сьогоднішнього рішення суду на посаді виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я. Нагадаю, сам Ігор Мосійчук під час голосування за медичну реформу в жовтні 2017-го не голосував проти, утримався. А лідер радикальної партії Олег Ляшко реформу підтримав, так само, як і ще 12 членів його фракції. Кореспонденти Суспільного телефонували до Міністерства охорони здоров'я, а там повідомили, що дізналися про ухвалу суду з новин і вже консультуються з юристами. У Верховній Раді ситуацію зміг прокоментувати представник уряду в парламенті, народний депутат Вадим Денисенко. Поки що ми бачили тільки в ЗМІ про те, що є таке рішення. Ми не бачили на руках документа. Тому я думаю, що пройде трошки часу, і ми тоді розумітимемо про те, які юридичні дії далі буде робити Міноборони здоров'я і Кабінет міністрів. Чому? Тому що, очевидно, все ж таки працює величезна корупційна система, адже ми всі прекрасно розуміємо, що медицина – це приблизно 100 мільярдів гривень із державного бюджету. У квітні минулого року Комітет Верховної Ради підтримав проект постанови про звільнення з посади виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я. Супрун тоді заявила, що у відставку не збирається. Уляна Супрун на цій посаді від липня 2016-го.